Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Нідерланди за підтримки інших країн хочуть зібрати і передати Україні систему протиповітряної оборони «Петріот» в найкоротші терміни, бо треба нам уже на 2 роки тому. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони Нідерландів. З цією метою Нідерланди надають основні компоненти зі своїх запасів і закликають європейські країни додати інші наявні в них частини. Нідерланди визначили, які країни потенційно можуть надати частини і боєприпаси зі своїх запасів. Міністерка оборони країни Кайса Олонгрен закликає ці країни долучитися до проєкту. Ми ведемо переговори з країнами про збірку системи «Петріот», а також про навчання українських екіпажів. З нашою пропозицією, якщо інші потенційні країни-партнери зможуть надати деталі та боєприпаси, ми зможемо надати Україні принаймні одну повну систему в короткостроковій перспективі, наголошує Кайса Олонгрен. Нідерланди прагнуть, щоб система «Петріот» була розгорнута в Україні якомога швидше. Також президент Румунії Клаус Йоганніс нещодавно заявляв, що умовою надання Україні румунської системи «Петріот» є те, що це не має призвести до послаблення протиповітряної оборони його країни, але також це розглядають. Зокрема, також ми бачимо, що не лише закрити небо якомога швидше хочуть Нідерланди, як повідомляють наші телеграм-канали, зокрема блогер Сергій Стерненко, про що ми говорили минулої години з Миколою Маломужем. Нідерланди, міністерка оборони, зокрема, підтримує можливість завдання ударів по території так званої Росії західною зброєю. Латвія також з нами, також до нашої перемоги. Ще одна країна виступає за дозвіл Україні бити західною зброєю по цілях Російської Федерації. Стало це відомо сьогодні, трішки раніше зранку. Рішуча заява, поведінка Латвії, в принципі, не дивує. Базує президент Латвії Едгарс Рінкевичіс. Він закликає західних партнерів всіх зняти всі обмеження на застосування Україною зброї, яку вони надають. За його словами, теперішні спроби Російської Федерації наступати є наслідком зволікань та нерішучості Заходу. Коли Латвія надає Україні зброю, ми не накладаємо жодних обмежень, наголошує президент країни. Він закликав тих союзників, які надають Україні свою зброю з певними обмеженнями, переглянути їх. Як говорить також і міністр закордонних справ Литви, і говорять теж дипломати Латвії, Захід сам собі поставив ці обмеження, сам провів собі червоні лінії, сам себе стопає, а пора вже рухатися вперед. Коли закриваються одні двері, відкриваються інші. Так от, коли закриються двері цих червоних ліній, то просто відкриється безліч дверей нових можливостей знищення і зупинення російського диктатора. Ну, давайте детальніше почуємо, що каже Едгарс Рінкевичіс, по чому дозволяє бити і як він каже, яким негативним чином таке зволікання і непевність, душевні коливання Заходу, вони можуть дати Путіну мотивацію рухатися далі, а цього допустити не можна. Коли Латвія надає Україні зброю, ми не накладаємо жодних обмежень. Можливо, один із страхів, і думаю, безпідставний, що Росія застосує тактичну ядерну зброю. Думаю, російський шантаж з дуже гарним розрахунком. Але деякі столиці ведуться на нього. Це не те, що я можу порадити робити. Те, що ми бачимо на Харківщині, це наслідок нашої неспроможності надати Україні достатньо зброї та накладання обмежень на те, як Україна може її застосовувати для ударів по території Росії. Тут мова не про цивільних, а про легітимні військові цілі. Це досить критичний момент. І, на мою думку, немає жодної прагматичної, раціональної причини не дозволяти Україні застосовувати надану зброю проти Росії у той спосіб, який буде найбільш ефективним. І оцінки, що Росія у відповідь може почати якусь ескалацію, ґрунтуються на не дуже чітких оцінках реальної ситуації. Чому? Тому що Росія вже почала ескалацію. І не припиняє її. Нагадаю, парламентська асамблея НАТО закликала держави Альянсу дозволити бити Україні західною зброєю по військових цілях на території Росії. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підтвердив, що закликає до зняття обмежень для України на використання західної зброї для законних ударів по законних воєнних цілях на території Росії. Польща та Швеція підтримали цю позицію. Німеччина та Італія висловилися проти.